Привіт, мене звати Ілля. Я студент Києво-Могилянської академії, другого курсу, вивчаю прикладну математику. Також навчаюсь на програмуванні в Unit Factory. З першого курсу вже працюю програмістом і беру участь в розробці стартапу. І я хочу поділитися з вами своєю історією того, що я робив після школи, які я питання собі задавав і як я на них собі відповідав. Коли я був в 11 класі, то я дуже часто задавав собі питання, чи потрібно мені вступати в університет. І так само часто я відповідав собі, що насправді ця відповідь була дуже несвідома, але я відповідав собі, що так, обов'язково потрібно, тому що хто ти будеш, якщо ти не підеш в університет. Ми всі живемо в суспільстві, на жаль, в якому просто йти в університет – це прийнято, і ми вступаємо заради вступу, заради диплому, тому що так потрібно, тому що так прийнято. Але насправді це не завжди так. Коли я був якраз в 11 класі, то я ще не усвідомлював цього і просто думав, що мені потрібно, там, у нас у Львові є університет Івана Франка. І якщо ти туди вступаєш, то ти рахуєшся крутим і все, а далі інше не має ніякої ролі. І я дуже хотів туди вступити, просто для того, щоб вступити, не спираючись ні на які цілі і без інших думок. Але потім якось так сталося, що до нас в школу прийшли з Української академії лідерства. Це така програма розвитку на 10 місяців з подорожами в інші країни, з обмінами студентів, з волонтерством, з цікавими проектами. І в той день, коли до нас прийшли, я просто якось, хоча до того я був дуже цілеспрямований, там вчився, готувався до ЗНО, в мене були дуже великі перспективи, щоб вступити. І коли вони до нас прийшли, я просто при розмові відчув, що вони дуже рідні мені, що в нас спільні цінності, і це реально те, чим я хотів би займатися. І це реально стало моєю ціллю через мрії, а не через те, що так потрібно. І тоді, на щастя для себе, я вперше в житті дав собі відповідь, що мені, можливо, поки не потрібно вступати в університет, а поїхати на цю програму. І це дуже важко в суспільстві, по-перше, прийняти це самому, а потім ще потрібно пояснити це батькам, що як це так, ти не йдеш по плану, що має бути там син, який закінчив школу, потім йде в університет, отримує диплом, отримує роботу і так далі. А хочеш трошки змін через свої якісь мрії. Мені довго прийшлося пояснювати це батькам. Спочатку це було несприйняття, але згодом потрошки я якось довів свою правоту і мене відпустили. І дякуючи тому, що я тоді сказав собі, що мені, можливо, зараз не потрібно йти в університет, а зробити таку перерву на оцей рік, я отримав один з найкращих років в своєму житті, наповнений дуже великою кількістю класних людей, багатьма подорожами. Я об'їздив всю Україну, я був по обміну, вчився в Ізраїлі 2 тижні, їздив з дипломатичною місією від України в Європейський Союз, де ми презентували Україну як розвиваючусь і молоду, красиву державу. І це був для мене нереальний досвід. І я дуже радий, що я зробив такий вибір. І просто хочу донести, що насправді на питання, чи потрібно йти в університет, немає правильної відповіді. Тому що це все залежить від ваших мрій та цілей. І від них треба відштовхуватися вже. Як я сказав, немає правильної відповіді, але відповідь має бути обов'язково свідома і обдумана. І має базуватися на чомусь. Наприклад, я використовую таку систему, що коли я задаю якесь питання собі, то відштовхуюсь спочатку від своїх цінностей, чи це співмісне зі мною, чи цілісне воно. А потім задаю питання, чи підходить воно під мої цілі. І, наприклад, потім вже після Академії лідерства я вже більш свідомо до того підійшов і поставив собі цілі. Я хочу відкрити IT-компанію, стати найкращим розробником, щоб я відчував, що я професіонал. І я поставив собі такі цілі,
І тоді я вже легше зміг собі відповідати свідомо на це питання, що ага, в мене є така ціль, мені потрібно для того знати там, ну щоб стати програмістом, треба звичайно вчитися на програмуванні. Щоб стати хорошим програмістом, треба мати хорошу математичну базу. І я собі поставив такі цілі, і мені стало зрозумілим, чому я йду в університет. І завдяки тому, що я підійшов до цього свідомо, в майбутньому це дало мені те, що я і свідомо вчуся. Я приходжу на пари не для того, щоб просто просидіти, тому що мене сюди покликали батьки, що я мушу здобути диплом, а я реально приходжу на пари і думаю, о, це мені пригодиться, це якраз підходить під мою ціль, це мені дійсно потрібно, і я з задоволенням сижу. Я можу собі якось регулювати, наприклад, є предмети, які мені не подобаються, ну, які я вважаю непотрібними мені, і я приділяю їм менше часу. І це все дуже свідомо в моїй голові. Якщо відштовхуватися від мрії, то завжди легше. І я думаю, що так і потрібно робити завжди. Ну, дуже змінилось, тому що я раніше, ну, як я сказав, просто думав, що так потрібно, і тому не йшов. А під час академії лідерства я дуже багато з якими людьми познайомився, почув тисячі думок, відвідав багато країн і зміг на фоні цього вже робити якісь свідоміші вибори. Тому для мене було і легше, і приємніше, і краще прийняти цей вибір вже, чим коли я приймав його в 11 класі. Як казав Сократ, що знання – це завжди благо, а невігластво – це приносить зло. Тож, здобувайте знання, а як його здобувати – це вже ваш вибір, але він має бути свідомий. Ну, на мене дуже попливала одна книга, вона називається «Сила звички». Після неї я став якось структурованіше думати і краще планувати свої думки. Раджу всім читати. Вона така не дуже... Вона має поєднання таке, і вона і наукова досить, і дуже цікава, читається як художня. Дуже багато прикладів і історій, які я з захопленням читав, і відходив від цієї книжки ще десь пів чи навіть рік. Насправді ми в проєкті всі дуже відкриті люди, і не бійтеся задавати якісь питання в коментарях. І навіть якщо у вас є якісь питання особисто до мене, як початись рухатись до кар'єри програміста, чи якщо ви хочете вчити математику, чи просто хочете задати питання про академію лідерства, чи щось таке, не бійтеся, питайте прямо в коментарях, можливо, навіть саме я відповім вам.